Саме 14 лютого, 10 років тому, розпочався трудовий шлях героя нашого наступного відеосюжету. Робота його хоча важка та серйозна, але доволі романтична, бо пов'язана з морем. До того ж, в любові до нього можуть зізнатися багато наших земляків. Ювілей сьогодні відзначає морський багатоцільовий буксир «Гайдамака». Він був закладений на державному підприємстві «Суднобудівний завод» імені 61-го комунара. Це один з останніх шедеврів колективу заводу імені 61-го комунара. Замовлений підприємством «Дельта Лосман» 2003 року, у 2005-му був спущений на воду, а наступного року почав свою трудову діяльність як морський багатоцільовий буксир. Він може використовуватися і як лоцманський катер, і як аварійно-спасательний буксир, і як кантовщик, і як лінійний буксир. Тобто він виконує дуже багато функцій, тому багатоцільовий. Проєкт «Гайдамаки» створили фахівці Миколаївського ВАТ «Чорноморсуднопроєкт». Довжина – 34 метри, 12 метрів завширшки. Максимальна швидкість – 12,5, буксировочна – 6-8 вузлів. І цей буксир – найпотужніший з усіх, що будувалися в Україні. Этот буксир, в отличие от радиостроя в городе Николаеве, буксиров, имеет упор выше, чем предыдущие. Предыдущие заказы, которые строились на Черноморском заводе, были усилием тяговым 50-55 тонн. По желанию заказчика здесь было изменены это параметры главных двигателей, то есть закупки новых двигателей, для того, чтобы увеличить упор этого заказа до 60 тонн. Вперше прапор України був піднятий над буксиром «Гайдамака» 14 лютого 2006 року, коли він стояв в акваторії рідного заводу. Роботу розпочав на Азовському морі, потім повернувся до Миколаєва. Цього року період льодового стану пройшов доволі спокійно, а 4 роки тому, у січні-лютому 2012-го, «Гайдамака» проявив свої найкращі якості і був тривалий час єдиним судном у нашому регіоні, яке здатне провести караван або звільнити судно з крижаного полону, а також доставити лоцмана на борт. Для нас було спасіння во многих случаях в Николаївському регіоні. Йому приходилось і визволяти суда з льодового плену, і доставляти лоцманів, коли це ніхто другий не мог зробити. Буксир «Гайдамака» досить впевнено долає кригу завтовшки у півметра. Хоча на практиці ламали і вдвічі товший шар, коли була потреба і часу вистачало. А загалом основна робота полягає у супроводі великотонажних суден Бузько-Дніпровським Лиманським каналом. Крупнотонажні суда більше 187 метрів. Или с осадкой более 10 метров. То есть мы все суда эти обслуживаем, выводим, заводим, обеспечиваем их управляемость на канале, потому что 11 колен и повороты есть и под 90 градусов, а ширина канала 100 метров, а ширина судна бывает и 40 метров. То есть ему при своей длине, допустим, 200-220 метров очень тяжело повернуть. Для этого существуем мы. Мы помогаем и работаем как активный руль, заносим ему корму по команде лоцмана в ту или иную сторону, куди треба. Ну і допомагаємо вирулити на канал і йти далі. Екіпаж буксира – 18 осіб. 4 зміни по 4 фахівця, плюс беззмінні боцман і кок, які прибувають на борт на робочий день і ввечері повертаються додому. В кожній зміні обов'язково є спеціаліст з електроніки, адже судно максимально автоматизоване, в тому числі машинне відділення. Немає потреби постійно перебувати тут комусь з екіпажу. Вся інформація виводиться на системні екрани. Сучасність та комфортність – риси, що вирізняють буксир з-поміж інших подібних суден. Оправдал свое звание самого мощного, лучшего буксира в этом регионе. Очень маневренный, потому что иногда приходится как матросу стоять и за рулем этого буксира. Очень маневренный, очень мощный, ледовый класс. Тоже много лет мы работали, Азовское море обеспечивали ледовые проводки. Сильный, хороший буксир. Все порты мира сейчас используют такие суда, потому что они заменяют два буксира обыкновенных. Из-за чего? Из-за того, что стоят винторулевые колонки, которые крутятся на 360 градусов. И они могут делать безумные вещи. То есть двигаться как носом, как кормой 12 узлов, то есть без разницы. Боковое движение у него есть до 6 узлов. То есть в швартовке судна, оно когда участвует, оно очень маневренное и поэтому эффективно. У нас стоят два главных двигателя по 2,5 тысячи лошадиных сил. Фирма «Катерпиллер». Вот. Вспомогательные двигатели по 160 кВт. Фирма «Вольво Пента». Вот. Роллс-Ройсовские
колонки винторулевые, вот. Рольс-Ройсовская гидравлика, гидравлические лебедки, якорно-швартовное устройство. Поворот на 360 градусов, винт вращается гидравликой, боком может ходить, как угодно. Наприкінці минулого року Южна судоремонтна компанія провела черговий ремонт буксира на підтвердження класу. Такі ремонти мають відбуватися кожні 5 років. Отже, «Гайдамака» залишається одним з найпотужніших в Україні буксирів льодового класу. Федір Бондар, крапки над «і».